Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Далі йдемо до обговорення ситуації, зокрема на фронті. Долучаємо Наталю Гуменюк, це начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони і охорони Півдня України. Пані Наталя, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пані Наталю, за ніч розкажіть, будь ласка, про ситуацію. Бачили низку в низці регіонів була повітряна тривога. Як минула ця ніч в зоні вашої відповідальності? Чи були атаки? І якщо були, то що це були за спроби? Ворог напружив ситуацію напередодні півночі, вивівши ракетоносій на чергування в Чорне море, надводний ракетоносій, споряджений 8 калібрами. Вочевидь, це було як відволікаючий маневр, тому що атака пізніше відбулася вже на північному напрямку, шахеди запускалися десь з Курського напрямку і до нашої зони відповідальності фактично не долітали, працювали по інших регіонах. Що стосується південних регіонів, то ніч пройшла дуже неспокійно, оскільки обстріли ворог намагається нарощувати на тлі того, що не вистачає їм снарядів і вони мають дійсні проблеми з логістикою, вони намагаються тиснути на мирне населення. Так, за минулу бойову добу фактично 10 населених пунктів в нашій зоні відповідальності були під обстрілами, деякі неодноразово. 5 осіб поранено, одна особа загинула цивільна. Більше 30 будинків приватних і багатоквартирних пошкоджено або зруйновано вщент. Тобто досить потужно, прицільно ворог б'є по житлових кварталах. Угу. Це в основному Херсонщина правобережна, але завдавав обстрілів і по Очаківському напрямку. Час від часу вони там нагадують про себе, акцентують увагу, намагаючись переключити сили оборони саме на цей напрямок. Однак наша контрбатарейна боротьба досить потужна. За минулу добу знищено аж 10 човнів ворожих. Це намагання маневрувати між островами. Знов-таки вони всі фактично цивільні, переобладнані під диверсійно-розвідувальні групи. 40 окупантів пішли за курсом руського воєнного корабля, одна великокаліберна гармата і 5 одиниць автобронетанкової техніки. Пані Наталя, також ворог посилив... Так, а от з приводу цих човнів хотів уточнити. Я так розумію, що це звичайні моторні, так, човні. Це не військові кораблі, не цей тип. Так, це не військові кораблі, це обладнані цивільні плавзасоби для того, щоб маневрувати між островами, намагатися ротувати там свій особовий склад, підвести боєприпаси або просто розвідувати напрямок дій сил оборони. Протягом дня вони декілька разів намагалися здійснити такі маневри, кожного разу наша робота була дуже влучною. А ці 10 човнів, це нормальна статистика чи це, ну, висока цифра вважається? Це вперта наполегливість, з якою вони продовжували надсилати ті диверсійно-розвідувальні групи, які вже не повернулися, і на їх зміну йшли наступні. Тобто, не вірячи в нашу влучність, вони все ж таки в ній переконалися. Зрештою, результат 10-0 на нашу користь. Добре, а в цілому, от з приводу нашої роботи на правому березі, чи є якісь зміни в лінії розмежування, чи є наш якийсь рух, ну, от окрім контрбатарейної боротьби? Поки що критичної зміни лінії фронту немає, тому що ми маємо забезпечити безпеку тим силам, які будуть маневрувати лівим берегом. Тому поки контрбатарейна боротьба для того, щоб вичистити всі запаси ось таких човнів маневрових, які ще можуть завдавати шкоди нашим підрозділам. Тому спочатку нищимо їх, потім йдемо самі. От взагалом, якщо взяти цей тиждень, так, от я маю на увазі цей тиждень протягом робочих днів, ці 5 днів, чи змінилися дії, тактика і кількість обстрілів ворога, можливо, щось нетипове для його поведінки ви фіксуєте?
Не те, щоб не типове, просто дійсно відбивається на їх діях нестача логістична, коли вони дійсно відчувають непідвезені снаряди і починають ретельно економити, ми це бачимо. Деякими днями минулого тижня провалля, таке, скажімо, умовне, в показниках обстрілів було до 40 обстрілів на добу. Зараз вони намагаються знов підтягнути до 80, але при цьому кількість снарядів в цих обстрілах значно менша, ніж та, яка була минулі тижні, попередні, коли вони обстрілювали 70-80 обстрілів на добу і використовували 500 і більше снарядів. Зараз на рівні 80 обстрілів вони використовують 300 снарядів, до прикладу. І ще, пані Наталю, з приводу ситуації в Чорному морі, але в контексті гуманітарного коридору, так зернового, так званого. Напередодні от видання Reuters, інформаційне агентство, вони повідомили про те, що перше судно, яке скористалося українським Чорноморським коридором після виходу Росії з зернової угоди, воно прибуло до Стамбулу у Туреччині. Так, от це зафіксував і очевидець агентства, і згодом місцеві телерадіокомпанії повідомили про це. От яка зараз, знаєте, ситуація після того, як оце перше судно, воно пройшло цим коридором, який, умовно кажучи, ну, не узгоджений Росією? Чи є якісь зміни в поведінці ворога на воді? Критичних змін нема, вони продовжують поводитись як пірати, загрожуючи своїм існуванням в Чорному морі, фактично будь-якому цивільному судну. Тому така навігація дійсно є ризикованою, але хто ж не ризикує, той не відкриває навігацію в Чорному морі. Тому Україна як морська держава не може забезпечуватись, постійно залишатися в умовах блокади. Вона має право використовувати територіальне море України і виключно морську економічну зону. Саме тому був відпрацьований такий коридор, його координати позначено, безпекова складова, наскільки це можливо, забезпечена, але треба розуміти, заміноване море – це навіть не заміноване поле, тому що міни може зривати, вони можуть дрейфувати і нести небезпеку навіть тоді, коли ви перевірили ретельно коридор. Але все ж таки є практика, вже є експеримент і досить вдалий. Будемо сподіватися, що і далі будуть судна наважуватись на таке і судновласники приймати відповідні рішення. Дякую. Дякую, пані Наталі, що долучилися. Чекаємо гарних новин так і з приводу ситуації в Чорному морі. І, як ви сказали, є вже у нас перший кейс, перший досвід. Ну що ж, будемо спостерігати за цим. Наталю, дякую вам ще раз. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони і оборони оперативного командування «Південь».